Друзі, цікавий ефір, правда. Зараз ми говоримо з вами про Південно-Африканську Республіку і, зрозуміло, про зв'язки з Україною, про те, як в цій країні ставляться до російського вторгнення в Україну. На зв'язку з нами Любов Абравітова, надзвичайна і повноважна амбасадорка України в Південно-Африканській Республіці. Пані амбасадорко, вітаю вас в ефірі. Доброго вечора, Дмитре. Вітаю всіх. Вітаю вас. Ви далеко, але це дуже добре, що в Південно-Африканській Республіці працює українське посольство і є керівниця цього посольства. Розкажіть нам, будь ласка, справді це те, що зараз найбільше нас хвилює. Якою є політика Південно-Африканської Республіки по відношенню до України і як розцінюють ось це російське вторгнення в нашу країну політики, які, ну, власне, управляють Південно-Африканською Республікою? Ви знаєте, питання доволі складне, тому що його треба озвучувати через призму спочатку офіційної позиції Преторії, да, політичної складової, а з іншого боку через призму того, як до російського вторгнення ставиться населення. Давайте почнемо з першого. Безумовно, це не є секретом, що Росія і Південна Африка є стратегічними партнерами. І, крім того, вони разом поділяють таку платформу, як БРІКС, організація, яка поєднує Бразилію, Індію, Росію, Китай і Південну Африку. Отже, Росія поставила ПАР в дуже складне становище вже з 2014 року, не тільки починаючи з 24 лютого минулого року. Оскільки країна, яка є зразковою демократією, однією з найперфектніших конституцій у світі, яка має у спадку таку історію за боротьбу за демократію і права людини, з нашого погляду не могла стати на темний бік історії, не могла не підтримати Україну. Але сталося радикально протилежне, і Південна Африка почала активно відповідати на всі ініціативи Російської Федерації щодо інтенсифікації двостороннього діалогу. І ми говоримо і про політичну складову, і про спроби розширення економічної взаємодії. Причини цьому зрозумілі. У Росії не залишилося багато партнерів, з якими вони могли б співпрацювати і підтримувати свою економіку в тому стані, щоб продовжувати свою агресію в Україні. А африканський континент став для них одним із напрямків, яких вони наразі намагаються розвивати. Тому Південна Африка продемонструвала, що вона готова до цієї кооперації, крім того, наголошуючи на тому, що право обирати партнерів і альянси є суверенним правом кожної незалежної демократичної країни. Це, власне, те, про що Україна сьогодні говорить і за що ми з вами стільки років вже боремось в контексті НАТО. І другий аспект – це, звичайно, ми говоримо про ставлення пересічного південноафриканця до агресії. І тут існує певний сегмент солідарності з українським народом, оскільки прекрасно всі розуміють, що в першу чергу це порушення міжнародного права, це гуманітарна катастрофа, це страждання, які дуже близькі південноафриканцям, в незалежності від їх кольору, релігії, належності до якогось племені. Крім того, ми зараз з вами не могли зв'язатися в відеорежимі, і цьому є пояснення. В країні
віялові відключення світла регулярні вже багато років, починаючи від 4 до 8 годин на добу. Тобто, коли ми доносимо інформацію, що саме Росія робить, як вона знищує нашу енергетичну інфраструктуру, то південноафриканцю це боляче і зрозуміло. Тобто ми бачимо таку ситуацію, коли уряд країни фактично займає позицію дружби з Росією, юридично декларує про те, що позиція є нейтральною, а населення країни можу стверджувати, все більше і більше підтримує Україну. Пані Любове, ну стояти на шпагаті, що називається, це важка справа. Це ми зараз про уряд говоримо Південноафриканської Республіки, але виходити з цього стану якось все одно доведеться. Відомо, що Південноафриканська Республіка прийматиме саміт БРІКС, про який ви згадували, і навіть були повідомлення, що Владимир Путін, російський диктатор, може приїхати до Південноафриканської Республіки. В світлі видачі ордера на арешт Міжнародним кримінальним судом ООН в Гаазі, на вашу думку, все ж таки, якої позиції буде дотримуватись уряд Південноафриканської Республіки в такому разі? Це певний маркер зараз, погодьтеся, так? А якщо російський диктатор наважиться на таку поїздку, в ПАР його заарештують чи уникнуть такого загострення з Росією? Ну, давайте ми ще подивимось, багато часу є до серпня місяця, так. Але як ви самі сказали, що Росія навряд чи наважиться. Я думаю, що Росія, напевно, буде провокувати Південну Африку своїм приїздом. І до останнього, навіть якщо не буде можливості у Путіна сюди летіти, до останнього буде тримати весь світ у такому напруженні і розповідати нам про те, що візит таки відбудеться. А про стояти на шпагаті, безумовно, дедалі складніше південноафриканському уряду це робити. І ми очікуємо, що найближчим часом Південна Африка буде більш проактивною у політичному діалозі з Україною. Отже, Південна Африка в 2015 році вже була в такій ситуації, коли вона не заарештувала Аль-Башира, який знаходився в ПАР. І це дає нам всі підстави очікувати, що це може гіпотетично статися і у випадку з російським диктатором. Водночас все більше дискусій навколо цього питання, і неурядові організації, дослідницькі центри, think tanks, всі вони безумовно говорять про правові наслідки для Південної Африки у разі прийняття рішення не заарештовувати Путіна. Так, ну хоча можна передбачити, що влада Росії, ймовірно, буде тиснути на уряд ПАР, тому що Путіну потрібно показати, що він виїзний, скажімо так. Ну, будемо за цим, звісно, уважно спостерігати, і зважаючи на те, що ПАР ратифікувала Римський статут. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про російські впливи в Африці, вони особливо потужні. І я розумію, що Південноафриканська Республіка є, можливо, навіть нетиповою країною для африканського континенту, і з точки зору розвитку, і з точки зору розвитку демократії в тому числі. Але все ж таки, в багатих країнах, таких як ПАР, одразу з'являються такі підрозділи, як підрозділ Вагнера, наприклад. Та? Я подивився просто статистику, і насправді Південноафриканська Республіка дуже багата своїми різними покладами, щоб всі розуміли, там на перших позиціях йдуть метали платинової групи, далі йдуть алмази, серед всього, чим володіє Південноафриканська Республіка, і золото, і кобальт, марганцеві руди, і все таке інше. І ось це, звісно, як магнітом тягне туди російських, як сказати, російських військових, так, які забезпечують постачання цих природних ресурсів і роботу з золотом, там, з платином і все таке інше, алмази знову ж таки. Наскільки потужними є впливи росіян в Південноафриканській Республіці і, можливо, вам щось відомо про діяльність групи Вагнера в цій країні?
Ну, по-перше, зв'язки є більш сентиментальними і стереотипними. Якщо подивитися на товарообіг між двома країнами, то Росія не буде навіть у двадцятці основних партнерів Південної Африки. Тобто економічні, торговельно-економічні зв'язки не є розвинутими. І це, напевно, дає можливість ПАР поки що бути без присутності Вагнера. І якщо ми проаналізуємо, що відбувається в країнах Африки і де саме оперують, да, ось ці вагнерівські угрупування, то це здебільшого уряди із нестабільними політичними системами, які близькі до занепокоєнь, де ми бачимо, коли Вагнер спочатку створює так званий прецедент до конфлікту і потім умовляє уряди, що їм необхідна підтримка, в тому числі військова, в тому числі і зброя від Російської Федерації, а на сплату за свої послуги, як правило, вони забирають корисні копалини і ресурси, які щойно ви зазначили, і майже кожна африканська країна має в своєму арсеналі ось таке багатство. Тому в Південній Африці ми не фіксуємо наразі присутності такої, а зв'язки з Росією більше є стереотипними за принципом «Росія дорівнює Радянському Союзу», «Радянський Союз допомагав боротися з апартеїдом», «Ми не дамо Заходу нашими руками», ну, мається на увазі, так південноафриканці думають, «Ми не дамо Заходу південноафриканськими руками знищити чи навіть просто припустити поразку Путіна». А знаєте, те, що зараз, можливо, відбувається, змінюються напрямки і структура взаємодії росіян, в тому числі з країнами африканського континенту. Якщо раніше вони активно постачали туди зброю, то, судячи з усього, вони намагаються тепер цю зброю повернути, тягнути її з африканського континенту в зворотньому напрямку. Та? І це, мабуть, змінює економічні стосунки між цими країнами. Безумовно, але ж ми з вами створили для цього всі умови. Мається на увазі, Росія все більше і більше втрачає можливості виробляти озброєння і втрати, які є на сьогоднішній день у Росії, їх змушують, дійсно змушують звертатися до цих країн по ту зброю радянського зразку, яку колись Росія чи Радянський Союз ще за тих часів надавав. Але, можливо, правильно і важливо буде зазначити, що, по-перше, ця зброя не може протистояти новим модерновим зразкам техніки, які на сьогодні володіє Україна. Отже, у Росії не так багато опцій. Ця техніка не врятує, а країни дедалі більше є обережними. Скільки, якщо ви подивитеся на статистику, все ж таки африканські країни дуже сильно залежать від європейських проєктів, європейської допомоги, а також від країн глобального півдня, глобальної півночі, вибачте. Тому все ж таки африканські країни змушені зважувати не тільки свою політичну позицію, але і ті контракти, які вони укладають, чи могли б укласти з Російською Федерацією. Країни є, отже, зараз надзвичайно обережними в своїх стосунках з Росією. На вашу думку, це може призвести до того, що зміниться ситуація всередині цього економічного блоку БРІКС? І, можливо, станеться так, що Росія вийде із складу цього блоку. Та? Наскільки ймовірний такий сценарій?
Ймовірні різні сценарії. Існує дуже багато партнерських стосунків двостороннього і навіть тристороннього рівня між країнами, які є членами БРІКС. Тому це буде суто політичне рішення, яке може прийняти Росія в будь-який момент. Водночас, наразі, я вважаю, що для Південної Африки таке рішення було б непопулярним, оскільки ПАР промотує і пропагандує свої зв'язки з Росією якраз у платформі і у рамках БРІКС. Тобто, вийшовши із цього альянсу, Росія автоматично втратила б підтримку ПАР, і вона це однозначно усвідомлює. А те, що африканські країни сьогодні більш обережні, дає нам багато шансів наздогнати 30 плюс років, коли Україна не приділяла належної уваги континенту. І фактично у нас є сьогодні ціла низка можливостей наздогнати, як я вже сказала, цей час і зробити так звану роботу над помилками. Тому ми не очікуємо на дуже швидкий результат. І за рік ми не зможемо відбудувати наші стосунки до рівня стратегічних. Водночас, якщо ми маємо послідовний стратегічний план, якого ми будемо дотримуватися, то у середньостроковій перспективі я вам хочу сказати, що ми ці можливості використаємо, і це буде на благо як Україні, так і багатьом африканським країнам. Це справді була помилка, що Україна була пасивною на африканському континенті, так історично якось складалося. Континент багатий, багато можливостей існує. Більше того, багато країн голосують в Організації Об'єднаних Націй, зокрема. Пані амбасадорко, а ви зараз відчуваєте, що змінюється ось ця парадигма, та що Україна активніше пішла в Африку і в Південно-Африканську Республіку, зокрема? Безумовно. Безумовно, ми це відчуваємо. Це є стратегія президента, стратегія міністра закордонних справ. Ми продемонстрували за минулий рік небачену до того кількість політичних контактів на високому, найвищому рівні. Тому, безумовно, ми будемо продовжувати цю роботу. Але важливо зрозуміти, що посипати голову попелом наразі, коли ми дивимося на 30 років тому, теж не варто. Тому що Україна після одержання незалежності, як і багато інших країн пострадянського простору, дійсно починала свою історію в міжнародних відносинах майже з самого початку. Да? Ми мали дивитися на розвиток відносин з нашими найближчими сусідами, будувати безпеку в регіоні, вибудовувати внутрішню політику, а далі вже стояли країни Африки, Латинської Америки, які, на жаль, не були у нас на той момент в пріоритеті навіть суто географічно. Тому зараз у нас з'явився рідкісний шанс для того, щоб тим країнам, які наразі чітко усвідомлюють, що Україна найбільша країна в Європі, Україна міцна, об'єднана, багата на корисні копалини. Це те, що пересічний південноафриканець, напевно, до 24 лютого минулого року не знав. А на сьогоднішній день, в тому числі завдяки нашій активній інформаційно-роз'яснювальній роботі, роботі неурядових організацій українських з південноафриканськими,
Південноафриканець знає, де знаходиться Бахмут, де знаходиться Одеса, ну і тим паче Київ. Пане Любово, ми виходимо зараз вже з ефіру, фіналізуємо. Якщо можна, от коротко, які дуже перспективні напрямки, які могла б Україна вести з Південноафриканської республіки? Республікою? Як дуже коротко, це безумовно сільське господарство, цифрова трансформація, транспортні стосунки. Мабуть, ось таку трійку я б назвала. Дякую. Ну, над цим треба активно працювати. І дякую. З нами на зв'язку була надзвичайна і повноважна амбасадорка України в Південноафриканській Республіці Любов Абравітова. Пані амбасадорко, дякую вам. Дякую вам, шановні наші слухачі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.